розпочала міністр з роз'яснень закону про освіту. Новоприйнятий закон передбачає низку змін в освітньому процесі, які стосуються як учнів, так і вчителів. Зокрема, говорила про автономію закладів освіти. Заклад буде мати свій навчальний план на основі базового навчального плану. Ми будемо збільшувати варіативну частину, особливо на етапі старшої профільної школи, щоб у вас було більше предметів, які годин, які ви можете обирати для певних предметів в залежності від специфіки ваших дітей і профілю вашої школи. Так само для нас зрозумілим є те, що вчитель, який має реалізувати педагогічну свободу, повинен мати належний соціальний статус. Тим часом присутніх турбувало неналежне фінансування освітніх закладів, бюджет яких у багатьох районах області не в змозі фінансово забезпечити освітню сферу. Лілія Михайлівна, мене це болить, я думаю, кожного начальника відділу тут болить чи управління. Район Раківський, наприклад, заводів нема, фабрик нема, доход в бюджет, наприклад, 4 мільйони там на квартал, чи там від сесії до сесії. А нам треба 3 мільйони 700 заплатити техпрацівникам, метод кабінету, РБДЮТ, РЦНТТ і це. Ви розумієте, що ми заклади освіти стоїмо як кістка в горлі нашій районній владі. Така ситуація не тільки на Закарпатті, розповідає міністр, однак переконує, питання децентралізації освітніх закладів вирішить це. Передача частини податків центрального у місцеві бюджети тягне за собою певні зобов'язання, з якими місцева влада повинна рахуватись. Питали закарпатські педагоги про можливі скорочення. Із наказом управління освіти Ужгородської міської ради від 27.10.17 року про внесення змін до штатного розпису та скорочення штату працівників посади вчителів логопедів з 15 січня 2018 року скорочується. Питання. Хто буде проводити корекційну роботу у дітей з мовленнєвими вадами в загальноосвітніх школах? Та інформація була спростована. Ще одне питання, про яке говорять усі комунелінь, як чиновники різних рівнів, так і політики. Частина 7 закону про освіту – мова. Стурбовані цим пунктом в українському законі чомусь угорці, румуни, поляки. Між Україною та Угорщиною в 1991 році було підписано дві угоди. Одна з яких – про захист прав національних меншин, а інша – про добросусідські відносини. У цих законах зафіксовано право на отримання освіти на рідній мові. Ми дуже стурбовані через новий закон про освіту. Та відповідь Гриневич дуже проста. Каже, скандал навколо освітньої сфери в Україні з боку Угорщини, вочевидь, звичайна політика, адже у сусідній країні не за горами вибори. Мені прикро, що внутрішньополітична ситуація в Угорщині, зокрема передвиборча кампанія, впливає на закон про освіту в Україні. На превеликий жаль, це той контекст, який ми зараз маємо, і ця безкомпромісність позиції Угорщини, де вони кажуть, що все зберегти тільки так, як є, вона не може бути прийнятною, тому що теж, як є, не приносить успіху дітям. Наразі ведуться переговори із іншими країнами, які теж хвилюються з приводу статті 7 закону про освіту. Як запевняє міністр, як румунські, так і польські урядовці готові до компромісу. Тривають переговори. Адже проблема з незнанням державної мови – це не тільки обмеження у послугах, інформації. Понад 64% дітей класу національних меншин не складає тестування з української мови. Відтак діти відрізані від можливостей здобувати освіту в Україні. Така позиція не дає у подальшому професійно себе реалізувати. Тож поки закон на перегляді у Венеціанській комісії. У міністерстві працюють над розробленням спеціальних методик навчання. Нам треба врахувати, власне, цю специфіку національних громад, про яку я щойно говорила. В залежності від їхньої мови, до якої мовної групи вони належать, і середовища мовного, в якому вони мешкають. І дати декілька моделей, з яких вони можуть вибрати. Я сьогодні закликала освітян, науковців до співпраці над новими програмами. Ми шануємо право національних громад навчати дітей їхньою рідною мовою. Але це не повинно, і це є положенням всіх наших міжнародних зобов'язань, в якийсь спосіб заперечувати їх вільне володіння державною мовою.
За планом обирати моделі навчання будуть громади разом з батьками. Планується навчання вчителів, які зможуть вільно викладати матеріал на двох мовах. Варто додати, свій візит в області міністр освіти приділили не тільки спілкуванню з освітянами, роз'ясненню конкретних пунктів реформи. Відвідала Ужгородську ЗОШ номер 4 з поглибленням вивченням словацької мови. Каже, приємне враження від методів викладання. Підписаний президентом документ – це тільки початок реформи, яку повинні втілити в життя самі освітяни. Аби реформа запрацювала в повному обсязі, потрібно ухвалити ще чимало підзаконних актів. Педагоги сподіваються, що поставлені перед ними завдання вдасться достойно витримати та реалізувати. Наразі реформа освіти тільки починає свій шлях до поставленої мети.